У Черкасах затримали нетверезого водія, що перебував у розшуку. Про це повідомляють у прес-службі патрульної поліції області. Інцидент стався напередодні на вулиці Смілянській. Там кермувальник «Пежо» проїхав на заборонений сигнал світлофора. Через це його зупинили патрульні. Як виявилося, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Утім, проходити огляд на місці чи в наркодиспансері відмовився. А під час перевірки особи водія правоохоронці з'ясували, що кермувальник перебуває в розшуку смілянським відділком поліції. На порушника склали адмінматеріали, чоловікові світить понад 10 тисяч гривень штрафу, також йому загрожує позбавлення прав на один рік. Наразі триває слідство.